Працевлаштування, навчання дітей, зрештою, житло – це основні потреби внутрішніх переселенців, а їх уже майже 5 мільйонів. Як подолати усі виклики, як Україна повертає своїх? Про все це ми поговоримо із Іриною Верещук, віце-прем'єр-міністркою, міністркою з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Пані Ірино, я вас вітаю в ефірі. Слава Україні! Героям слава, пане Олександре, вітаю! Пані Ірино, наприкінці вересня ви заявили про повернення 10 тисяч українців через коридор Колотилівка-Покровка, це на Сумщині. Розкажіть, будь ласка, чи змінилася якось, можливо, ця цифра станом на зараз? І хто ці люди, хто переважно повертається? Так, щодня близько 200 людей повертається. В основному це люди з Херсонщини, Запорізької області, так, з нашого окупованого Криму. Люди їдуть, вивозять своїх дітей, вивозять, до речі, домашніх улюбленців, за що ми їм теж дякуємо. Ідуть, проходять складний шлях, я кажу, ідуть, тому що це піший перехід. І на сьогодні у нас дійсно близько 10 тисяч, з них 2,5 тисячі діток вже перетнули вказаний пункт пропуску. А як давно цей коридор, по-перше, функціонує? І, можливо, є ще якісь можливості для українців повернутися додому з окупованих територій? Приміром, чи є вони з Республіки Білорусь, наприклад? Є Мокране-Доманово, є також перехід. Він працює лише на в'їзд. Тобто люди можуть приїхати і, знову ж таки, перетнути кордон. А якщо ми кажемо про російсько-український, то це лише єдиний кордон Колотилівка-Покровка. За даними Центру нацспротиву, на окупованих територіях зараз доволі активно триває примусова паспортизація. Скажіть, чи може скористатися коридорами людина, в якої, ну, в силу обставин немає українського паспорту, так сталося? Яка загалом процедура перетину кордону? Так, може скористатися. Власне, було прийнято рішення на нашому штабі, і я дякую прикордонній службі впускати громадян України за будь-якими документами, які у них є. І навіть якщо немає жодних, а є, до прикладу, ID, так, у дії, або навіть немає дії, є свідоцтво про народження, можливо, якась копія, прикордонники впустять, бо це наші громадяни, а далі вже будуть всі решта процедури люди проходити. Перед нашою з вами розмовою у нас був сюжет про соціалізацію внутрішньопереміщених осіб. В інтерв'ю Радіо Свобода ви казали, що робота – це один з ключових, власне, показників соціалізації. І нині число безробітних серед ВПО доволі високе. Як покращити цей показник, на вашу думку? Я бачила підготовлений командою Інтера сюжет, і вам дуже дякую за інформування населення. Ви зараз розповіли про Запоріжжя, і дійсно все правильно каже і вчителька німецької мови, і представники влади в даному випадку. Однак ще один аспект, до прикладу, в Запоріжжі не діють дитячі садочки в силу обставин безпекових, так? І навіть якщо мама з дитинкою хоче вийти на роботу, вона не має де залишити, бо це прифронтова територія, немає на кого. І ми теж ці аспекти враховуємо. Зараз Міністерство соціальної політики шукає можливість профінансувати, так? Щоб дітки приходили, бо садочків нема, ще розкажу, а мами працювали. Отже, ці аспекти прифронтових територій є надзвичайно важливими, бо, до прикладу, на Західній Україні вони навіть не обговорюються, так, там більш-менш життя налагоджене. Тому ми завжди закликаємо наших міжнародних партнерів зважити на той факт, що в прифронтових територіях залишається сотні тисяч ВПО. До прикладу, місто Харків – це майже півмільйона ВПО з Харківської області. На жаль, сьогодні така страшна трагедія, так? Я мушу ще раз і ще раз закликати людей виїжджати. Діє обов'язкова евакуація уже більше, ніж півроку. Будь ласка, виїжджайте, давайте разом будемо шукати можливості вберегти себе, своє життя і здоров'я. Пані Ірино, а от окрім працевлаштування, які би ще найбільші виклики для внутрішньопереміщених осіб ви назвали, найбільші проблеми? Дивіться, поточно це пройти зиму, бо зараз ми чомусь так, знаєте, і у міжнародній, я зараз бачу, повістці дня, зосередились на довготермінових проєктах. І дійсно, працевлаштування і житло є тими основними проєктами інтеграції, які на сьогодні превалюють, коли ми кажемо про підтримку та допомогу держави і міжнародних партнерів. Однак, все ж таки, я відповідаю за гуманітарне реагування і бачу, наскільки важливо зараз сформувати резерви в громадах,
до тому числі продуктові набори, в тому числі всі необхідні засоби, бо ворог, ви бачите, нещадно б'є і готується знову ж тероризувати цивільне населення. І евакуація буде лише збільшуватись. І ці процеси цієї зими, так, треба буде теж контролювати і опановувати. Тому ще раз прошу наших міжнародних партнерів не знижувати підтримку. Цієї зими обов'язково мають бути ті самі проекти і ті самі кошти, які були минулої зими. Ми маємо пройти зиму, а далі думати, як рухатись і розвиватись. Пані Ірино, я вам дуже дякую за відповіді на наші запитання і за допомогу тим, хто її потребує. Я нагадаю, це була Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністрка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України.